Україна, оголошений в розшук офіційно за статтею 3, частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Кримінальне провадження на даний час призупинено в зв'язку з розшуком до того, як особа прибуде в Україну. Місце знаходження особи встановлено в Німеччині. Направлено, скажу, якого числа, 30 травня 2016 року підготовлено клопотання про видачу в Одинцею, розповідаючи в Україну для притягнення до кримінальної відповідальності. Встановленому порядку, законом порядку, скеровано компетентному органу Федеративної Республіки Німеччини для виконання. Деталей більше не знаю. Інформації зворотній ми поки що не